До 7 зросла кількість загиблих унаслідок пожежі в Одесі. Уночі в лікарні померла ще одна людина. Про це повідомили у прес-службі ДСНС. Нагадаю, 10 червня близько 10 вечора сталося займання в Одеській психіатричній клініці. У відділенні центру перебували понад півсотні людей. Серед них троє медиків. Четверо постраждалих померли, так і не опритомнівши. Ще шістьох у тяжкому стані доправили до лікарні. Трьох із них врятувати не вдалося. Пожежу та загибель людей поліція кваліфікувала як умисне вбивство. За попередніми даними, осередок загорання був розташований біля входу в один із корпусів.